Святковый марафон, присвященный Дню Державного Прапора Украины та 29-й річниці незалежності нашої країни, розпочався вранці в неділю на Воронцовському маяку. Там було розгорнуто синьо-жовтий стяг за вишки 18 метрів. Така подія сталася вперше в нашому місті. Акцію провели організатори щорічного вишиванкового фестивалю, який у 12-й проводиться в Одесі. Керівництво регіону має намір зробити таку акцію щорічною. Ми виховуємо повагу до державного символа, ми підсилюємо повагу до держави таким чином. І ми поєднуємо на цій акції символізм Воронцовського маяку, який, безперечно, у всієї країни асоціюється з Одесою, і поєднуємо його з меседжем про те, що Одеса – це є Україна. Вишиванковий фестиваль багато років займається тим, щоб транслювати цей меседж, а також виховувати повагу і патріотизм у одеситів. Приємно, звісно, безусловно, да. Приємно, гордість за Україну, за Одесу. От, що ми можемо, так сказати, от підняти такий красивий флаг зараз. Це вперше такий флаг ми піднімаємо. Раніше просто ставили на шпиль, от, там наверху, обичний флаг. Вот, небольшой, метр на полтора.